Вітаю! Моє ім'я Маргарита. Я працюю в адвокатському об'єднанні ISU Lawyers. Восени минулого року неабиякий резонанс в суспільстві викликало те, що Приватбанком було передано всю інформацію про своїх клієнтів третім особам та скопійовано на російські сервери. Ми з нашою командою не змогли залишитись осторонь цього процесу та вирішили допомогти клієнтам банку відстояти свої права на збереження банківської таємниці та стягнути завдану моральну шкоду. Для нашої команди це соціальний проєкт. Ми готові боротися за те, щоб кожен клієнт мав право на збереження своєї банківської таємниці. Ми пропонуємо звернутися до суду з позовом від імені клієнтів банку та виграти грошову компенсацію. Для цього ми підготували проєкт колективного позову, який розмістили на нашому сайті iskpb.com.ua. Завітавши на наш сайт, ви зможете ознайомитись з проєктом колективного позову. У разі, якщо вирішите приєднатись до нього, необхідно заповнити відповідну форму з даними, які необхідні для звернення до суду, та підписати договір про надання правової допомоги. Ми гарантуємо конфіденційність використання всієї інформації, яку ми отримуємо від клієнтів. На сьогоднішній день до вашого позову приєдналось вже понад 100 осіб. Хочеться зазначити, що тільки нашим адвокатським об'єднанням було розпочата кампанія з підготовки проєкту колективного позову, Приватбанк відразу ж відреагував та назвав процес об'єднання позивачів фішинговим проєктом, а наших адвокатів – шахраями. Ми вважаємо, що це добрий знак. Ми на правильному шляху. Приватбанк боїться скандального судового процесу. Ми відкриті до спілкування з усіма, хто небайдужий до порушення своїх прав. Якщо у вас виникли будь-які запитання, ви можете звернутися до нас за телефоном, зазначеним на сайті iskpb.com.ua, або завітати особисто до нашого офісу, який знаходиться в місті Дніпро, вулиця Стара Козацька, 4. Разом ми обов'язково переможемо!